Тепер переходимо до драбинки. Отака коричнева драбинка. Це теж тамбурний шов, який можна робити відкритим способом. Отже, для того, щоб почати, треба зрозуміти, що ця драбинка буде мати один рядок, за який буде чіплятися, і другий рядок, за який буде чіплятися. Тобто у нас будуть проколи ось тут і ось тут. Крок буде в три ниточки. І перший стібочок завжди обманка. Ми просто закриваємо дірочку отут, щоб вона нам не заважала. Я, бачите, що роблю? Хвост відступила на три ниточки і виходжу там же, де й був цей хвост. Все. Я закрила оцю лінію. Далі. Завжди прокол робимо там, де вже він був. Бачите, отут вже був прокол, там і роблю. Виходжу, ну от для того, щоб зрозуміти, буду на дві ниточки вище буду виходити від місця проколу. Тобто, якщо ми подивимось, бачите, ось ці проколи будуть на цієї лінії проходити. То я виходжу на дві ниточки вище від того, як починала. Накидую петлю. Підтягую голочку, але не до кінця. У нас повинна залишитись петля. Далі. Тепер ось тут, від цієї дірочки, я піднімаюсь на дві вище. Роблю прокол всередині петлі. Зверніть увагу, прокол всередині петлі. Виходжу поза петлею. Бачите? Ось, петлю я прибрала. Виходжу поза петлею. І далі голка в такому положенні зупиняється. І наша задача тепер підтягнути робочий хвост. Підтягнула, бачите, як це виглядає? І тепер накидую ниточку. І знов витягую голочку не до кінця. Зупиняюсь так, щоб у нас була така петелька. Тепер відраховую дві ниточки в цьому рядочку. Вона буде прямо напроти, бачите? Напроти цього хвоста. Роблю прокол всередині петлі, а виходжу на дві ниточки поза петельки. Бачите? Тепер зупинила голку, підтягнула, накинула. Оп! Підтягую, залишає петлю. І все повторюємо. Відрахувала дві, прокол всередині петлі, а виходжу поза петелькою. Бачите? Зупиняю голочку, підтягую, накидую. І ось так ви будете рухатись. Петля з вивороту. Зупинилась, бачите? Прокол всередині петлі, прямо напроти оцього. Виходжу на дві вище поза петелькою. Зупинила, підтягнула, накинула. Ну і ось так воно буде. Як закінчити цей шов? Ми підтягуємо ось так, щоб вже петелька наче підтягнута була. І ось бачите, ось сюди. На одну ниточку, так? Вийду я, бачите, ось тут, щоб оцю петелечку підчепити. Щоб моя голочка опинилась. Угу, зараз мені трошки підтягнуть її. От. Місце в цьому рядочку на одну тут, а вийду ось, бачите, напротив, в цьому ж рядочку, тільки напроти. І накину ось цю петелечку на цю голочку. Оп, ось так підтягнула. Бачите, фіксаційний стібочок. А тепер я закінчу ось тут фіксаційний стібочок на одну ниточку. Все.
воно зафіксовано, тільки підтягнула, і ваша дробинка закінчена. Далі, якщо вдруг ви випадково затягнули петлю раніше, ніж накинули на голочку, не намагайтеся отак голка її тягнути, дуже обережно, бо якщо потягнете цю петлю, отут почнеться велика стяжка. Що ви робите? Ви намагаєтесь обережно, акуратно підтягнути оцю петельку. От за цей хвостик. Дуже обережно це робимо, щоб не стягувалось. От так, фактично, от потрошечку-потрошечку ви розширили цю петлю і вже можете знов з нею працювати. Як змінити нитку, якщо вдруг вона закінчується в цієї? Отже, зміна нитки, якщо вона закінчилась при такому способі вишивання. Ось у нас є петля. Я вже, бачите, бірюзовим підчепила нову нитку. Я спеціально її зробила іншим кольором. Я повинна її була підчепити саме до цієї вишивки, але поки що зробила це в стороні. Тому що завжди поруч з цим елементом є щось ще якась вишивка, і я би за неї зачепилася. Отже, нитка вже підготовлена іншого кольору. І ось мій робочий хвост. Я роблю прокол, як завжди, мені треба потрапити в петлю і поки що зупиняю цю голку. Вона ось так буде, я її там з вивороту притримую пальчиками і підтягую хвостик. Вона поки що залишається, але в роботу вже вступає нова голка, там де повинна була ось ця вийти, пам'ятаєте, на дві нижче поза петлею. І вона у мене теж поки що стоїть в такому же стані, бачите? Тепер, що я роблю? Я накидую петлю ще оранжевою ниткою. Бачите? Накинула цю петлю. І от тепер хвост, який з першої голочки оранжевий, я можу... Оп, тільки щоб петля не скочила з голочки. Бачите? Все. Перша голка вийшла з роботи. Вона в вільному, поки що падінню у мене там. І тоді я вже можу витягнути оцю голку з бирюзовою ниткою. У мене є петелька. Поки що вона вільна. Я не затягую ще її, бачите? Але вже починаю працювати так, як воно було. Роблю прокол всередині петлі, а виходжу вже поза петелькою. Бачите? І ось тепер я можу там знизу підтягнути ось цей оранжевий хвіст. Бачите? Я його підтягнула. І хай він поки що залишається у мене вільним. Поки я не зроблю декілька таких дробинок. Я просто притримую там. Накинула петлю. Витягла голочку, залишив петельку. Знов роблю прокол внутрі петлі. Виходжу поза петелькою. Бачите, поза петелькою. Підтягую. От у мене в дві нитки трошечки натяжка, ну неважливо. Накинула, вивела голочку, залишив петлю. От зараз ще одну зроблю. Прокол внутрі петлі, а виходжу поза петелькою. Бачите? Поза петелькою. Підтягнула, накинула і залишила петельку. Все, зараз я поки що зупиняюся, і мені треба заправити з вивороту голочку. Тобто я буду фіксувати десь ось тут, якщо поруч є якась вишивка, або якось буду ховати в цю частинку. Тобто фактично зміна не така складна, як вона вважалась би. Бачите? Але у нас в роботу вже вступила інша нитка. І ось він, ця дробинка зафіксована тими стібочками, так як я показувала, коли ми закінчували ось тут.